Цієї ночі рашисти знову атакували Україну шахедами. У командуванні повітряних сил повідомляють, ворог запустив 11 безпілотників з південно-східного напрямку району Приморсько-Ахтарська. Атаку відбивали вартові неба на Черкащині, Херсонщині, Полтавщині, Житомирщині, Хмельниччині та Миколаївщині. Завдяки майстерності українських захисників знищено усі ворожі цілі, хоча уламки наробили лиха на Хмельниччині. Ворог тероризує цю область четверту добу поспіль. Унаслідок атаки безпілотників 16 людей поранені. У Шепетівському районі уламки збитого шахеда впали на територію об'єкта критичної інфраструктури. У містах Славута та Нетішин було пошкоджено 2 пожежно-рятувальні частини ДСНС, а також 11 багатоповерхових та 9 приватних споруд. Будівля відділу поліції. За інформацією Міненерго, рашисти обстріляли територію неподалік Хмельницької АЕС. Через пошкодження ліній електропередач майже 2000 споживачів без світла. Вибуховою хвилою пошкоджені нежитлові приміщення, житлові будинки та транспортні засоби. По медичну допомогу до лікарні звернулися мешканці з навколишніх домівок з різними травмами. Прибирайте скло, фіксуйте, не панікуйте. Комісії будуть працювати, є балансоутримувачі, і в залежності від того, чи будинок, чи ОСББ, чи ЖКО обслуговує, будуть підходити в робочу порядку. Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють.